Пожежа в Росії. Міноборони країни-агресорки сьогодні зранку доповідає, що ППО збило 7 безпілотників. Один над Ростовською областю, 4 над Білгородською, ще 2 над Волгоградською. Однак українські дрони таки долетіли до Волгоградського нафтопереробного заводу. За інформацією наших джерел, на російському МПЗ сталася пожежа в результаті успішної атаки безпілотників з СБУ. Тож подивіться. Таким російський нафтопереробний завод у Волгограді був донині. Йому понад 60 років. Це найбільший виробник нафтопродуктів у Південному федеральному окрузі. Потужність підприємства – майже 15 мільйонів тонн. Але цієї ночі завод мав ось такий вигляд. Площа пожежі, за даними російських медіа, 300 квадратів. Загиблих і постраждалих немає. Губернатор області уже визнав, підприємство атакував безпілотник. На цьому відео нібито зафіксоване влучання дрону та вибух з відстані 5 кілометрів від підприємства. Сталося це о 4:49. Що саме палахкотить, невідомо. Однак Росія не шкодувала грошей на розбудову та модернізацію підприємства. На відкриття нового комплексу переробки нафти приїздив навіть Дмитро Медведєв. Вивести глибину переробки на комбінаті до невиданих в нашій країні цифр. Скільки часу знадобиться, щоб підприємство знову запрацювало як раніше, пропагандистські ЗМІ не кажуть. Та росіяни досі відновлюють нафтопереробний завод у Туапсе. Там вогонь та вибухи 2 тижні тому знищили вакуумну установку. Тому ремонт може тривати щонайменше до кінця лютого, початку березня. За найоптимістичнішими прогнозами. Тим часом Кремль вже втрачає чималі гроші. Адже майже третина бюджету країни-агресорки – це прибутки від роботи енергетичної промисловості, зокрема продажу нафтопродуктів. Наталія Косінова, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».